Станом на 9 квітня в Україні зафіксовано 1892 випадка коронавірусної інфекції. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. З них 57 летальних, 45 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 224 нових випадки, підтверджених лабораторно. Наразі хворі в Києві 44 випадки, Чернівецькій області 29, Львівській 25, Кіровоградській 21 випадок. Івано-Франківська та Рівненська область по 20 випадків, Одеська 11, Київська область 10 випадків і Закарпатська 8 випадків. На Донеччині наразі 11 випадків коронавірусу, за даними МОЗ. У тому числі один пацієнт помер і одна жінка з Бахмуту одужала. Наразі це вся офіційна інформація щодо ситуації в Україні.